Ну що ж, розпочнемо аналіз карти бойових дій, точніше, сьогодні, з слів пана Резнікова, міністра оборони України. Напередодні, до речі, відбувався 6-й ветеранський форум, пан міністр був теж там присутній і зазначив наступне. Цитую, перемогти означає не просто звільнити нашу землю, а зробити так, щоб ворог ніколи навіть не замислювався повернутися. Багато хто у світі поки що вважає, що це неможливо. Тут, до речі, можливо, припущу, що пан Резніков апелює і до тих критиків на Заході, навіть серед яких є, здавалося б, досить таки поважні, навіть ті ж такі військові, але які спостерігають за цією війною через екрани своїх телевізорів, через монітори комп'ютерів або планшети, чи читають новини на телефоні і дають свої якісь там рекомендації і висновки. Безумовно, ситуація надскладна, і це ми бачимо під час фактично будь-яких операцій, безумовно, навіть під час успішних, адже за кожним успіхом стоїть величезна робота. Стосовно наших можливостей і просувань. Звичайно, зараз наша увага прикута до населеного пункту Роботине і не випадково. Є там, безумовно, успіхи. Про них напередодні офіційно заявили і в Генеральному штабі Збройних сил України, коли ми з вами аналізували навіть дещо раніше, що відбувається біля Роботиного, і говорили про те, що це якраз таки досить непоганий напрямок для того, щоб вийти на Токмак. Ну і коли наші сили підходили вже до Роботиного, коли вже точилися бої, з'являлися навіть перші відео, то безумовно, що офіційної інформації не було. Але тут можна поставитися, я думаю, що з розумінням. Контрнаступ української армії в районі Роботиного служить початком операції і на другій лінії оборони російських окупантів. Ймовірно, наступна російська лінія оборони може бути відносно слабшою, ніж перша. Це думка аналітиків Інституту вивчення війни. Я ж принагідно посилаючись на думки наших гості, які доєднуються до нас, ось про лінію оборони, ми традиційно дуже детально говоримо з Євгеном Диким, ветераном української російської війни. І він якраз таки наголошував на тому, що перша і друга, вони дещо відмінні. Якщо ми говоримо, скажімо, там про самі фортифікаційні споруди, про їхнє розташування. Але відмінність не означає легкість. Навіть, знову ж таки, згадані неодноразово нами мінні поля, мінні загородження, можна було припускати, що там, доходячи до другої лінії оборони, їх буде там ставати менше, або їх буде небагато, та ні, заміновано. Просто створені спеціальні коридори для того, щоб техніка могла під'їжджати, щоб можна було пересуватися до першої лінії. Тому про зменшення кількості замінованих територій в там якихось глобальних масштабах не йдеться. І тут вкотре варто наголошувати, що мінування проводили якраз такі вороги не тільки на півдні, але й на сході нашої країни. І про це наголошують військові, які доєднуються до нас, які перебувають на напрямках, що східніше. Але менше з тим, аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що не помітили посилення російських підрозділів в цьому районі новими з'єднаннями або частинами, за винятком бічного перекидання груп 7-ї дивізії ВДВ і прибуття елементів, так вони кажуть, елементи батальйону «Ахмат-Південь». Відбулося це в серпні. Так само пишуть про 503-й мотострілецький, точніше, частини 503-ї мотострілецької дивізії. Ще згадують один полк, там 19-та мотострілецька дивізія, 58-ма. Загальновійськова армія, Південний військовий округ. Ну, до речі, про неї ми згадували свого часу там у вищому керівництві цієї 58-ї армії. Відбулися зміни, один з генералів там наголошував на тому, що є проблема. Ну, і його, м'яко кажучи, в Російській Федерації попросили на вихід. Отже, що стосується можливостей і перспектив. Знову ж таки, пам'ятаємо хаймарси, які просто стали відкриттям. Навіть, напевно, для частини тих людей, які їх створювали, і тих наших партнерів, які передавали. А відкриття саме за рахунок того, як українці працювали цими хаймерсами минулого літа. І фактично з новин словосполучення РСЗВ «Хаймарс» не зникало. Але зараз бачимо, що на перші плани виходять дещо інші бойові машини, але хаймарси виконують надзвичайно величезну роботу. І, точніше, люди, які керують цими хаймарсами, так само в зоні досяжності Токмак намагаються будувати окупанти з нього, ну, таку собі, не скажу, що фортецю, але лінії оборони там досить такі, хочуть створити вони серйозні. До речі, якщо ми говоримо про ймовірні посилення, то що стосується
перекидання на Запорізькому напрямку. Тут точніше два повідомлення. Перший щодо того, що деякі російські підрозділи, вони взагалі ідуть, просто залишають позиції. На Запорізькому напрямку група російських загарбників відмовилася штурмувати українські позиції. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ у себе в Телеграмі. Відбулося це днями. За даними агентів АТЕШу, сталося от що. Окупанти однієї з рот 247-го десантно-штурмового полку просто таки відмовилися виконувати бойовий наказ щодо штурму позиції. І тут вже вказують, що це відбулося в районі Старомайорського. Через це командира роти затримали та доставили до окупованого Маріуполя. Ще цікаво, 177-й полк морської піхоти, що дислокується біля Вербового, залишив свої позиції. Після кількох невеликих обстрілів було відкрито тоді кримінальні провадження, ніби там дезертирство і так далі, і так далі. Тобто є частина, як бачимо, росіян, яких щось все-таки в голові, або, не знаю, можливо, на рівні інстинктів самозбереження якогось, не знаю, прокидаються екзистенційні моменти у них, і вони хочуть на якомусь, можливо, я ж кажу, підсвідомому рівні просто зберегти своє життя і не штурмувати. Але разом з тим, окрім повідомлень про те, що нібито там не збираються посилювати своє групування на півдні росіяни, є інші повідомлення, що реакція, ну фактично реакція РФ на контрнаступ, на одну з фаз літньої кампанії, стало відомо, куди перекинули бурятів. Російська Федерація прикидає на тимчасово окуповану територію Запорізької області нові сили. У місто Токмак приїхали нові буряти. Про це повідомив мер поки що захопленого ворогом Мелітополя Іван Федоров. Зробив він це в етері телемарафону. Тобто, бачимо, що намагаються додати нових можливостей для того, аби оборонятися. До речі, чиновник додав, що саме ці свіжі, як він каже, свіжі буряти розташувалися на блокпостах, і тепер вони проводять репресії вже по-новому. Також додамо трішки інформації, що стосується взагалі можливостей і лінії оборони. Є такий генерал Річард Беронс. Це, якщо мені не зраджує пам'ять, британський генерал. Досить серйозні посади він займав. Ну, для розуміння його теж кваліфікації трішки додам. Він з 2013 по 16 рік очолював об'єднане командування. Зараз це стратегічне командування Збройних сил Великої Британії. Він брав участь в миротворчих місіях Афганістан, Косово, Ірак. Тож в цього генерала досвід такий є. Що каже цей Беронс? Він зазначає, що втратили багато ресурсів, віддали багато життів своїх молодих солдатів, однак чогось та й навчилися. Це він каже про російських генералів, каже про російське командування і описує, ну, початок повномасштабного вторгнення, згадує, що тоді багато якраз такі успіхів українців, вони були кількакомпонентними, що ворог допускав помилки, ми дуже грамотно, розумно використовували ці помилки і просувалися. Але ворог вчиться. Каже, що, по-перше, це видно, як вони практично хрестоматійно побудували оборонні лінії вздовж лінії фронту протяжністю понад 1000 кілометрів. До речі, з вами я б хотів би ще згадати дуже цікавий матеріал видання The Wall Street Journal, але повсякчас закликаю, ну, ставитися трішечки, можливо, навіть зі скептицизмом до того, що про що пишуть, погодьтеся, досить авторитетні, провідні світові видання, але в матеріалі йдеться про те, що західні країни почали замислюватися про контрнаступ України. Так, логічне запитання могло постати, який контрнаступ, якщо цей контрнаступ триває тут і зараз, так, і вже перейшов в дещо іншу фазу літньої кампанії. Але пишуть про контрнаступ, який має розпочатися навесні 2024 року. І тут, погодьтеся, є про що поговорити і задуматися, адже давайте будемо свідомі, ми навіть ті війська, які ми використовуємо зараз, вони так само втомлюються, вони так само виснажуються, так само і вибивається техніка, попри те, що вона західна. Дай Боже, щоб передусім вона берегла життя наших військових. І, на жаль, гинуть наші військові, багато так само є і поранених, і треба це визнавати. Але так само треба готуватися до того, що ворог не зупиниться на цьому, навіть попри те, що ми матимемо успіхи, на що ми дуже сподіваємося.
ворог не зупиниться. Як бачимо, дещо раніше в країні-агресорці Російської Федерації підготувалися в законодавчому аспекті до продовження мобілізації. Бачимо так само, що їхня промисловість, якраз військова, давайте визнаємо, працює наповну, подекуди в три зміни. І фактично Російська Федерація підготувалася і усвідомила, напевно, що війна буде вдовгу. А країна-агресорка, теж, як показує практика, вдовгу грати вміє. З 2014 року після агресії на Сході і так само захоплення Криму, бачимо, що своїх планів вони не полишили, щоб не відбувалося, попри якісь санкції, потім вони пристосувалися. Зараз буде теж досить таки складно.